Волонтери прийшли на допомогу. І дров нарубали, мені все зробили. Ну що, як я не можу нічого зробити? У мене ще 3 інсульти було. Психологічні заняття для підопічних проводить одна з 3 фахівчинь у закладі – психологиня Вікторія Пахомова. Жінка розповідає, під час активної фази бойових дій у пансіонаті працювала додатково з темою опанування страхів та паніки, аби це не переходило на фізіологічний рівень. А вони ж вже літні люди, вони потребували нашої допомоги. Ми ж з ними працювали, як вести себе, як собі допомагати, які вправи можуть їм допомогти зняти це напруження і навантаження, і психологічний стан, щоб їх заспокоїти. Отримують у закладі і медичну допомогу. Галина – переселенка з Херсонщини. Жінка була поранена під час обстрілу села Олександрівка. 4 місяці перебувала у лікарні, потім перевели до пансіонату. Я ще на ходульках ходила, а потім мені масаж робили, і я вже стала на ножку, ну, на паличку, а потім вже я можу паличку забуватися. Група інвалідності 3-ю мені дали групу. Займаються, відправляють далі. Пособие мені оформили, ВПО, ООНовські оформили. Ми ждемо допомоги, жду мира. Я починаю з фізпроцедур. Ну, у нас є же ж, які можуть прийти, ходячі, а більше всього ми працюємо по кімнатах. Потім закінчуються у нас фізпроцедури, починається масаж. Теж все по кімнатах. Дозвілля тут проводять по-різному. Працює бібліотека, а тим, хто не бачить, читають вголос. У нас є вокальна терапія, вірш-терапія, кінотерапія, арт-терапія. Кінотерапія, говорила, коли просмотрим фільм, обсуждаємо потім фільм, кому що подобалося. По просьбі наших жителів вибираємо якусь тему і потім обсуждаємо. У актовій залі для людей організовано простір для творчості та дозвілля. Від травня 2022 року обласний комунальний заклад визначений об'єктом, який приймає людей, у яких зруйноване житло. На сьогодні тут таких 44. Серед основних послуг – стаціонарний догляд, надають медичний супровід, допомагають у встановленні групи інвалідності. Консультують або залучають фахівців, представляють інтереси підопічних, говорить директорка закладу Ольга Сивопляс. Ми всім допомагаємо залишитися у нас, оформити документи, все, що треба зробити, для того, щоб люди залишалися там, де їм зручно. Вони хочуть додому, ми не проти. Ми допоможемо поїхати додому, ми допоможемо все зробити. Захочуть залишитися у нас, ми будемо продовжувати жити однією сім'єю, якою ми живемо зараз. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.